З будь-яких нот мелодія, каварнадцята серія. Для тих, хто випадково натрапив на мій канал, бо я відео виклав у відкритий доступ, коротеньке пояснення. У Фейсбуці є така група «Арт Кафе Бар у Миколи». Загуглите. Там є рубрика «З будь-яких нот мелодія». Там запостять картинку, там, де на нотному стані спічки згорівші, розкладені, там ще якісь будь-які ситуації, там, на, якщо у прізвищі у когось там ноти якісь є, теж робили такі, екранізували ці мелодії. Але наразі це вже буде не з будь-яких нот мелодія, а чого я йому сказав каверна серія, я б її назвав каверна серія, тому що це по суті кавер на рінгтон виклику програми Skype. Я частенько звертав увагу, вона так як мелодійно звучить, а там ще й біт присутній, такий тунц-тунц. Думаю, треба зробити, тому багато розмовляти не буду. Погнали!